змітили, як полова, наш язик, чужі слова. Вже трусині будуть у голову, вже башка не голова. Памперс, обі, тампак, снікер, цим все звикли ми давно. І п'ємо заморський лікер, а не рудноє вино. Та й п'ємо його із стакана, а не просто з погара. Вже не курва, а й путана, в неї отвір не діра. Легіняже не по-руськи, обозвали джентльмен. На гавейцюк замість пуцька джентльмена носить хрен. Курти гаті, то є шорта, а без гаті то є ньо. Не повірите до чорта, хрюша, кажуть на свиню. Цицьколабік, то є лівчик, а маджина, то є скот. На машину в майсту хлібчик, не хоч то, а й бутерброд. Вже не тягнуть гроші жеба, тягнуть гроші з портмоне. Може так воно і треба, найпрогрес нас не мене. Може так воно майфайно і найклеїться гей-клей. Замість фрази добре, айно говорити єс окей. Знаю, знав ці народи, русна к, не просто к. Не лиш ліс у нас і води, а й усякі язики. І як зайдемо в Європу, я тяємлю, не забудь. Не за задницю, за попу, не за цицьку, а за грудь. Уповів на шури-мури, деревена рекуме. До високої культури різко ми досягнемо так високо, що й не довір камінь нас який герой. Сім кончаю, що геймовер, і соль на та шро, агой.